Два тижні Золота Липа була непроханим гостем у селах Жуків і Геновичі Бережанського району. Там підтоплені були 6 подвір'їв і 4 хліви, худобу і птицю, з яких заздалегідь забрали. Та все одно мешканці від води потерпіли. У Жукові і Геновичах вже провели подвірне обстеження. І потерпілі не тільки із цих сіл отримують допомогу. Перший заступник голови райдержадміністрації Лихняк Григорій Васильович з комісією пройшов і надав інформацію. Даним людям буде надана допомога, так як ми говорили, однозначно. Відповідно, ті населені пункти, які також були, чи житлові будинки, також, відповідно, на місцях сільські голови проведуть обстеження депутатським корпусом. Відповідно, людям при потребі буде надана та чи інша допомога. Були випадки в Заліщицькому районі, підмив дамби, це Ангелівка Заліщицького району, значить, там виробник і орендар відповідно відшкодує ті збитки, які були надані, там була підтоплена вулиця і сільськогосподарські будівлі. Дощівка, яку після танення снігу насичена вологою земля вже не може вбирати, спричинила минулого тижня сув ґрунту на місцеву дорогу в Добривудах з Баразького району. Зараз сув зупинився, та він все ще активний. Аби сувів там більше не було, грошей доведеться витратити чимало, визнає влада, а тим часом дорогою користуються частково. Рух транспорту буде не такий, як був, тобто автобус доїжджає до ділянки небезпечної, люди виходять, йдуть там частину пішки, тобто всі заходи безпеки прийняті і зроблено все, щоб не допустити травм і пошкоджень. Треба там значні кошти ввести. Но я що хочу наголосити, причина – це людський фактор. 40 років назад, коли було розробки кар'єру, це завдяки цьому кар'єру відбудований післявоєнний Тернопіль весь, але ми насипали, не дивилися, не було засаджено дерева на ці скели. Відповідно, це класичний су, там можна навіть проводити уроки географії. Загалом сказати, що весняне водопілля на Тернопільщині вже минуло, фахівці поки не беруться. Тому що Карпати, я думаю, ще буде ще один незначна хвиля, але це буде рівень, оця відмітка до виходу на заплави ще протримається до 1 травня. Відповідно до 1 травня по всіх наших розрахунках і всіх плануючих документах ми моніторимо дану ситуацію до 1 травня.